Вкриваємо раритета. Шкатулка така, що капець. Модно. Зараз три види шкатулок є, там вже буду скоро по кольорах шкатулок збирати. А ту сторону перевернути. Просто там що? Ні. А покажіть номер сертифіката, будь ласка. О. Зразу кажу, в кого буде сертифікат 1919 або 36 буде джекпот, бо це було перше виконання Щедрика. 1919? Да. Вона буде монети, ще дорожче, так? На ту сторону. Що там на ній? Колядки всякі. То на кожній так мо. Загальні. Дуже. Ні, тут якийсь янгол чи? Але всі різні, да, там рисунки, да. Знизу, ззаді. Ну а як же? Я один раз в житті пожалів. Короче, красота. Ну того варте?